Телерадіокомпанія ТІС-ТВ сердечно вітає усіх з новим 2020 роком. Пропонуємо вашій увазі випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. У ньому ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах району. З вами Наталія Привалова. У селі Визирка відзначили 7-му річницю роботи центрів реабілітації «Спільнота в діалозі», що працюють на території громади. Важливість події складно переоцінити, адже заклади допомагають врятувати людське життя, і це не перебільшення. Йдеться про лікування різних видів психологічної залежності та повернення до нормального соціального життя. У святковій залі на території приватної екоферми «Ластівка» мальовничому куточку села Визирка зібралися чисельні гості – рідні, близькі, людей, які проходять програму порятунку від наркотичної та алкогольної залежності – ігроманії. Також в селі представники духовенства, волонтери, ті, хто колись були ідейними натхненниками створення тут подібного центру. Почався захід з колективної молитви та звернення духовних осіб до всіх присутніх. Слід зазначити, що сам проєкт «Спільнота в діалозі» – міжнародний. Подібні центри працюють в багатьох країнах світу. У Визирській ОТГ існують два таких заклади – жіночий у Визирці та чоловічий у селі Булдинка, розповідає один із засновників проєкту отець Віталій. Сьогодні є батьки, тому сьогодні з нашої церква з нами є поряд, тому що сьогодні з нами є представники місцевої влади і навіть ви телебачення, тому що ця проблема стосується кожного. І лише коли ми всі разом, ми можемо найкраще допомогти і дати людині той знову шанс. Тут є представники Італії, властиво засновники цієї програми, як ключ, як відповідь на залежність, поневолення людини. З нами тут сьогодні були отець із Чеської Республіки, сестри з Польщі, та які є присутні. Ну і потім батьки, друзі, рідні з цих куточків України. Поспілкувалася наша знімальна група з людьми, які колись пройшли програму у центрі. Тепер працюють тут та допомагають іншим. Серед них і Андрій Савельєв, оператор центру реабілітації «Спільнота в діалозі». Ми зараз празднуємо 7-ліття цього центру організації в Україні. Це міжнародне движення, він существує в Італії, Колумбії, Перу, Аргентині, зараз в Чехії пробують організувати, і в Україні. В Україні у нас по міру це вже 30 років це движення реабілітаційним центром. У нас це організовано 12 декабря 2012 року. Перший центр це був Булдинки, мужський центр. В даний момент, к 7-літтю нашому, у нас в наличі, так сказати, в Україні, 3 мужських центра і один женський, знаходящийся в Визирці. Слід зазначити той факт, що місцева влада всіляко підтримує проєкт, бере активну участь у його житті, продовжує інспектор соціальних питань відділу соціальної роботи Визирської сільської ради Лариса Браславець. Допомога дуже велика ведеться, і нам прийшлося теж звертатися. У нас була жіночка в такому складному положенні. Ми звернулись до отця Віталія, він нам дуже допоміг. Зараз ця жіночка пішла працювати, вона знайшла себе. Цікаво, що до реабілітаційної програми у центрах «Спільнота в діалозі» входить трудотерапія, зокрема робота з сільського господарства, догляд за тваринами, розповідає Ніна Велика, завідувач Визирської дільниці ветеринарної медицини. Колись до мене звернувся отець Віталій із таким проханням обслуговувати їхнє господарство, сільське господарство, так як вони утримують там і корів, і свиней, і бувають у них і кури, і курчата, і все. Ну, я не відмовила, за допомогою нашого керівництва районного, я не відмовила, пішла обслуговувати. Коли прийшла, я була вражена тим, що скільки там людей знаходиться. Зараз на цей час там на Булдинці 18 чоловіків проходять реабілітацію. Візірки десь близько 5 жінок, і є жінки з дітьми. От я була вражена відношенням до мене цих людей, які там працюють. За словами Ніни Великої, найголовніше те, що людей тут рятують добрим ставленням, любов'ю та повагою. Звідси вони виходять іншими особистостями, стають порядними людьми та повертаються у родини. А це основна висока мета проєкту «Спільнота в діалозі». Наприкінці заходу на всіх гостей очікували смаколики, чай з кавою та приємне спілкування у колі друзів. У селі Сичавка відкрилася підстанція швидкої медичної допомоги. В радіусі її обслуговування знаходяться місто Южне, село Сичавка, Любопіль, Визирка, селище Нові Біляри, прибережна зона та всі підприємства портопромислової зони. Музика.
швидка допомога повернулися у Сичавку. До квітня 2014 року в цьому приміщенні працювала бригада швидкої медичної допомоги Центральної районної лікарні. Потім її перевели до міста Южне у зв'язку зі створенням Іванівської станції екстреної медичної допомоги, однієї з восьми, які були організовані в Одеській області. 2 роки тому Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф провів ще один логістичний перерозподіл території. Тепер південна частина Лиманського району разом з місто Южне стала обслуговуватися 9-ю підстанцією швидкої допомоги міста Одеса. Фактично зона обслуговування не змінилася, але з метою доступності для сільського населення такої послуги було прийнято рішення повернути бригаду назад у Сичавку, розповідає завідувач 9-ї підстанції Тетяна Чифліклій. Територія обслуживания нашей подстанции – это в радиусе 30 километров. У нас не только один город Южный, наша и прибрежная зона, и тот же порт Южный, и тот же ТИС, и Беляры, Григорьевка, село Любополь, Кошарские, Визирские дачи, само Визирка. Мы работаем совместно со всеми медиками, которые работают и в частных страховых компаниях. Если же частные страховые компании с количеством вызовов не справляются, они обязательно перезванивают нам, и мы выезжаем на их вызова. В то же время, когда мы нуждаемся, ведь особенно в летний период времени у нас очень большая загруженность, то часто мы спрашиваем на вызове, а не застрахованы ли вы? Мы, естественно, вызываем на себя, если такой пациент застрахован в частной страховой компании, и передаем на страховую компанию, там, где человек застрахован. Если же какие-то чрезвычайные ситуации происходят, то тогда работают абсолютно все. Для того, щоб на території Сичавської амбулаторії запрацювала підстанція швидкої допомоги, потрібно було провести капітальний ремонт приміщення, яке кілька років не експлуатувалося. Бо фахівці амбулаторії вже переїхали в нову, відкриту після капітального ремонту будівлю, розповідає Тетяна Чифліклій. Сычавка нас приняла великолепно. И не только Сычавка, но и Визирский сельский совет, и вообще весь Лиманский район нас приняли очень хорошо. Были выделены определенные суммы денег. Проведено капитальный проведен ремонт в здании. Здесь у нас, вы посмотрели, находятся и водители, и медработники в хороших условиях. Есть отдельная комната для принятия пищи, комната для приема душа, санузел. То есть условия у нас здесь великолепные. Естественно, отдельно у нас є і кімната для хранення медикаментів. Сьогодні на 9-й підстанції Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф працює 3 лікарі, 8 фельдшерів. Неукомплектованість кадрами становить майже 50%. Лілія Алхімова працює тут молодшою сестрою. У 2017 році переїхала до міста Южне з Донецька. Вона задоволена місцем роботи та колективом. Очень хорошо, мне так нравится, тепло, это самое главное, все время убрано, девочки по очереди убираем, все хорошо у нас. Начальство отлично у нас, что Татьяна Юрьевна, что Виктор Васильевич бесподобный, честно. Души такие вот хорошие. З 2 машин швидкої допомоги, які дислокуються на території 9-ї підстанції, водій Анатолій Подниколенко працює на новенькому «Пежо», хоча з 2002 року побачив різні автомобілі. УАЗики, Рафіки, Газель – це «Пежо». Ну, воно м'якше, скоростні і удобні. Після надходження сигналу про необхідну допомогу, бригада медиків виїжджає дійсно швидко. Сьогодні важливою проблемою для максимально оперативного прибуття швидкої допомоги в сільській місцевості, як і раніше, залишається поганий стан доріг у деяких селах. Тетяна Чифліклій виїжджає на допомогу жителям цих міст не один рік. Специфика местности, ну, в основном у нас вызывает тяжелые какого плана? Это острые инфаркты миокарда, это инсульты. Очень много у нас судорожных, вызовов на судороги, очень много. При сборе анамнеза, как правило, это на высокую температуру у маленьких детей, это же эпилепсия. К сожалению, есть такой неприятный момент, когда у нас жители злоупотребляют алкоголем, наркотиками и также дают судорожную готовность или судорожный синдром, и нам приходится с этим встречаться и работать так же, и оказывать помощь, несмотря ни на социальные факторы, ни на зарплату, ни алкоголик или же
благополучный, как говорится, гражданин страны, оказываем помощь абсолютно всем. Також Тетяна Чифліклі нагадала, що швидка допомога надає екстрену допомогу, а не невідкладну. Не визивайте, пожалуйста, наших сотрудников на всевозможные вещи, а послушать, а я боюсь. Все-таки, набирая 103, нужно подумать, нужны ли мы вам. Потому что в этот момент действительно может где-то находиться ребенок, который задыхается. Или же бабушка, которая лежит с инфарктом миокарда. А мы будем, а послушайте, пожалуйста, мы болеем 7-й день. И почему-то мы не дошли до семейного врача и не позвонили ему. Приводами для екстреного надання медичної допомоги є непритомність, судоми, раптові розлади дихання, раптовий біль в області серця, кровотеча, гострий біль у черевній порожнині, ознаки гострих інфекційних захворювань та гострі психічні розлади. В Україні для екіпажів швидкої допомоги законодавчо встановлена норма прибуття 10 хвилин в місті, 20 хвилин за межами міста. Доброго усім здоров'я! Забезпечення населення України якісною водою є одним з головних державних завдань. Це також є одним із найважливіших завдань і для Визирської громади. Щоб поліпшити якість життя людей, тут будують нові водогони, інспектують артезіанські свердловини та встановлюють нові водонапірні вежі. Подробиці у нашому наступному сюжеті. Воді була дана чарівна влада стати соком життя на землі. Так казав Леонардо да Вінчі. Через сторіччя значення води, її якості та забезпечення водою населення різних країн світу присвячувало статті законів. Супутник першотравневого, село Кінне, вже давно переймається питанням води, розповідає Олександр Гудлевський, житель села. Скважину треба бити. Це хоча метрів 30-35 до 40 метрів пробити скважину, то вона буде хорошою водою. А так вона вже замулилася, ці труби, вони непригодні вже, вони не в змозі. Навіть оттуда приходить сюди вода, там давлення є, тут вже немає. Система водопостачання у Визирській громаді за останній рік зазнала суттєвих змін. У населених пунктах ведеться поступова заміна та оновлення інженерних мереж. У селі Кінному новий фундамент дочекався нової водонапірної вежі. Стара вже вичерпала свій ресурс, говорить очільник Визирської сільради Валерій Стоїлакі. Деньги у нас появились там на счету. И первым делом, я считаю, мы сделали эту замену башни. В этом году мы сделали две замены башни. Это сделали в порту, которая пришла в неугодность, и башню меняем в Горном. Село там очень небольшое. Население там где-то предела, там 200 человек проживает. Но все равно это люди. Да и каждый хочет, чтобы была хорошая вода. Інженер Антон Олександрович Рожновський ще 80 років тому запропонував просте, але й досі дуже поширене та популярне рішення. Регулювальна функція його водонапірної вежі полягає в тому, що під час зменшення водоспоживання надлишок води за допомогою помпи накопичується, а потім помірно витрачається, навіть коли помпа не працює. Завдяки тиску накопиченої води вона потрапляє до споживачів. Про свої очікування від нової вежі розповідає житель села Кінне Олександр Строк та очільник Визирської сільради Валерій Стоїлакі. Взагалі зараз є, але вона поставляється з села Першотравнево, з вулиці Київської. Ну, в майбутньому я бачу, там привезли нову башню Рожновського і будуть встановлювати. Я думаю, що покращиться вже, не буде перебоїв і буде найкраще. Ця башня, вона забезпечує в основному людей села Коної і немного дає води на вулицю Набережної. Там написано, що команда розвитку, тому що ми в команді розвитку всі знаходимося. Да, і так же саме і Андрай знаходиться в команді розвитку. І ми цим вопросом займаємося. Він достав кран. Я так думаю, що достав кран у прибор там заводі, тому що тут треба кран, дуже спеціальний кран, тому що простим краном її не поставиш, вона дуже висока. Да, ну, в принципі, всю роботу організував, цю роботу зробили дуже швидко, кран прийшов десь в пол першого, і от уже пол четвертого робота була завершена. Будівництво нових систем очищення води – це найближча перспектива та життєва необхідність. Стосовно села Кінного, цей напрям вже почав розглядатися ще влітку 2019 року. Тому його розв'язання – питання найближчого часу.
Навчальні заклади у Южному чи не щодня вигадують щось нове, аби й дітей зацікавити, і для міста користь зробити. Намагаються боротися із телефонною залежністю, відкривають буккросинг, збирають подарунки та сортують сміття. Наприклад, в НВК імені Чорновола такі урни стоять вже давно. Правильно сортувати відходи вирішили і у ЗОШ номер 1. Наша знімальна група побувала у навчальному закладі та поспілкувалася з керівництвом. Більше подробиць дивіться у наступному матеріалі. У Южненській ЗОШ номер 1 отримали корисну посилку – екокоробки для сортування сміття. Наша знімальна група застала саме той момент, коли їх розпаковували та збирали. Ну, насправді, я дивлюсь, дуже легко складається. Ну, легко, реально легко. 2 хвилини і готовий бокс. Екобокси – ідея керівництва школи. Ідею підхопили з всесвітньої мережі та вирішили започаткувати у навчальному закладі. Стали членами проєкту «Зелена планета» та отримали все необхідне для того, аби приступити до його реалізації, розповідає Олена Баранецька, директор загальноосвітньої школи номер 1. Ми будемо вчитися сортувати сміття. Спробуємо, у нас буде в 2 точках стояти по 3 цих коробки для пластика, скла і паперу. Ну, окремо ми все-таки один пластиковий контейнер будемо купувати для органічних відходів, тому що на задньому дворі школи за допомогою наших будівельників ми вирили невеличку ямку, в яку збираємо листя, проливаємо його рідиною, там, що потрібно. Ну, це ми робимо вперше. Окрім корисних екологічних справ, у школі є ще й практичні для навчального процесу. Так, для початкової школи за кошти бюджету було придбано інтерактивні проєкти. Їхня вартість – близько 500 000 гривень. Такі ноу-хау для НУШ дійсно потрібні, бо сучасні діти – змалечку з гаджетами. Тому й навчання потрібно проводити, використовуючи новітні підходи та методи. Окрім проєктора, у школі планують придбати й інше обладнання, ділиться Олена Баранецька. Ми теж отримали кошти і в перші і другі класи цього року, за канікули, я сподіваюся, що ми впораємось, ми отримаємо стінки для зберігання засобів навчання, ми отримаємо столи і крісла для вчителів, ми отримаємо куточки художньої творчості, килимки для 8 класів, тобто перші, другі класи, отримаємо пуфи і крісла-груші. Цікавим є у школі кабінет, в якому займаються дітки з особливими освітніми потребами. Його обладнали настільки продумано, що тут можна відразу займатися всіма справами одночасно. Оце завдання для них вроді би простое. Оказується, дуже дуже непросте. А ключик, да, відкрити. Здорово. А тут можна просто нервувати. З дітками із задоволенням займається шкільний психолог Наталя Шаргородська. Вона, як справжній професіонал, знайде підхід до кожного учня. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району щиросердно вітає вас з новим 2020 роком та бажає усім міцного здоров'я, великого людського щастя, добробуту, достатку, благополуччя і Божої благодаті. Нехай рік новий буде для вас багатим на добро та щедрим на успіхи. З вами Наталія Привалова і я прощаюсь до наступної зустрічі. Я хотел бы, прежде всего, пожелать жителям Визирской громады любви, потому что без любви не получается ничего в жизни. Любви к ближнему, любви к самым близким людям. Я хотел пожелать бы мира, чтобы наши люди не погибали на войне, а также благополучия, удачи и всех благ, чтобы они получили все в новом году того, что они желают. Шановні жителі Візірської територіальної громади, я хочу всіх поздоровити з наступаючим Новим роком. Пожелати вам крепкого здоров'я, щастя, благополуччя і всього самого найкращого. Візірська об'єднана громада приложить всі зусилля для того, щоб в кожній домівці було добро, злагода, щастя і любов. Хочу всім побажати крепкого здоров'я, благополуччя, щастя в кожній домівці.
Дорогие жители Лиманского района и Визирской громады, поздравляю вас с наступающим Новым годом, Рождеством Христовым. Желаю вам здоровья и счастья в Новом году. Совместными усилиями нам удалось создать Визирскую громаду. Я желаю, чтобы жители нашей громады уже в Новом году почувствовали изменения к лучшему. С праздником вас!